Нещасний випадок чи убивство. На Полтавщині за кермом загинув водій маршрутного таксі. У чоловіка поцілив уламок залізної труби. Міліціянти вважають, що це випадковість. От родичі впевнені, його убили. Давній конкурент давно погрожував підприємцю розправою. Рейс «Охтирка-Київ» через Гадяч має неабияку популярність. Щоб догодити клієнтам, підприємець Валерій Коломієць завжди піклувався про сервіс, кажуть пасажири автобусів. Тут тільки ввічливі водії, чисті і справні маршрутки. Ну, я користуюся цією службою вже, мабуть, більше як 2 роки, майже 3. Вони перші в Охтирці з'явилися і вже так повелося. Коли починали, вони у всіх приблизно однакові там маршрутки були за якістю. Зараз просто я знаю, що в них зручно там. Та останнім часом пасажирів на популярному маршруті поменшало. Після аварії, яка забрала життя водія і директора компанії в одній особі, люди бояться їздити машинами загиблого перевізника. У районі пліткують. З ним розправився конкурент. На повному ходу у лобове скло поцілив майже кілограмовий шматок труби і влучив у голову водію. Їхала на зустріч машина, кинула труба залізна. Його осліпили дальнім світлом. Осліпили, це не перший раз, да. Осліпили дальнім світлом, він нервно уходив у той. Він спас 16 людей чи 18, не перевернув, машина стала. У міліції кажуть, аварію спричинило порушення правил, а те, що залізяка поцілила просто у водія, вважають випадковістю. Було зафіксовано обставини даної дорожньо-транспортної пригоди, і за результатами подію було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Дана стаття – це порушення правил дорожнього руху та експлуатації транспортного засобу. Проте родичі Валерія Коломійця і водії, які працюють на маршруті, впевнені, загинув підприємець не випадково. Кажуть, слава чистих маршруток не давала спокою іншому підприємцю в районі. Перевізник із Гадяча давно погрожував загиблому розправою. У нього сипеться лайка, образи. Я вас усіх зрівняю, я закатаю вас в асфальт, тебе, твого хазяїна, твоє... Ви тут їздити не будете, я вас пущу під откос. Б'ють машини майже кожного місяця, і особливо все це роблять на вихідні, щоб зірвати рейси, щоб відмінили, щоб ми взагалі не їздили. З ножом ганявся, колеса пробивав. Машиною на мене наїжджав. Он машину на нього наїжджав. На зустрічну смугу викидали вони пеньки і все остальне. Заяви в міліції є. Востаннє коломійці прийшли до міліції минулого тижня. Наступного дня на їхню маршрутку знов напали, а ще через день сталася фатальна ДТП. Оце її побили. Кинули пеньки під колеса маршрутки. З людьми маршрутка їхала. Це в четвер, а це в п'ятницю його вбили. Зразу, і міліція не реагувала. Це було з 2013 року. Ніхто не реагував. Ми скільки писали. Міліція нам радила і в Полтаві, і в Гадячі наймати бандитів. І відповідати тим же. Ну, мій чоловік просто, він каже, я тим самим відповідати не можу. Він вірив у правосуддя. У міліції повідомили, кримінальне провадження за минулими нападами ще розслідують. Однак наразі не мають підстав вважати, що чоловіка вбили. Звідки на дорозі взявся шмат труби, з'ясовують експерти. Версія одна, версія дорожньо-транспортна подія. Окрім цього, на відеореєстрації зафіксовано, що будь-яких людей ні на проїжджій частині, ні на узбіччі автодороги, і також подія була за межами населеного пункту, будь-яких людей не було. Родичі загиблого обіцяють, будуть боротися за визнання смерті перевізника вбивством до останнього. Анастасія Бобкова, ТВАЙ.